Обережно, підробки. НБУ попереджає українців про збільшення кількості фальшивих купюр номіналом у 500 гривень. Упродовж серпня представники Нацбанку вилучили близько 60 банкнот, що збували у касах автозаправних станцій у різних регіонах держави. Кошти виготовляли струменевим друком з імітацією ультрафіолетового захисту. Тож економісти радять не забувати про основні елементи захисту банкнот гривні та способи перевірки їхньої справжності. А у разі сумнівів потрібно не поспішаючи перевірити декілька захисних елементів. Загалом ж, за повідомленням НБУ, показники кількості підробок інших номіналів порівняно з першим півріччям минулого року зменшилися на 20%. Здебільшого їх збувають через каси закладів швидкого харчування, торгівлі та автозаправних станцій.